Верхня Македонія, Республіка Скоп'я та навіть Вардарія, як тільки не хотіли перейменувати Македонію, та крапку в суперечці нарешті поставили напередодні прем'єр-міністр Македонії Зоран Заєв з грецьким колегою Алексісом Ципросом дійшли компромісу. Колишню його республіку вирішили назвати північною Македонією. Ми на 25 років застрягли на одному місці. Уже кілька поколінь подорослішали, багато часу втрачено. Та наша країна повинна розвиватися разом із рештою західного світу, витримувати конкуренцію заможніших сусідів і підвищувати рівень життя на власній території. 27 років поспіль афіни блокували переговори Македонії з ЄС і НАТО через суперечку навколо географічної назви, адже на півночі Греції вже існує одноіменний регіон Македонія, і близнюк їм по сусідству не потрібен. Нова конституційна назва нарешті покладе край протистоянню між нашими країнами. Також хочу наголосити: вперше в угоді зазначено, що географічні сусіди не мають нічого спільного з Македонією, де розвивалася антична культура, а отже, і не можуть претендувати на ці території. Що ж до етнічної громади, і мови спілкування вони залишаться незмінними. Македонці говоритимуть македонською. У ЄС і НАТО вже привітали цей крок, і привітали з новим євроатлантичними перспективами. А от думки пересічних греків, у македонців, різняться. Вічні диспути, що тривали десятиліттями, не дозволяли нам претендувати на членство в ЄС і НАТО. Гадаю, вікно в Європу нарешті вже пробито. Сподіваюся, що життя налагодиться, і наша молодь не так активно емігруватиме. Я не згодна з новою назвою, адже все одно залишилася Македонія. Нехай використовують будь-яку іншу, наприклад, Скоп'є. Попри масові протести, Скоп'є таки продовжить переговори за Афінами нині на часі ратифікація угоди в національних парламентах.